Вітаю вас, Ворскламанія повертається з відпустки і зараз, аби надолужити згайно, зокрема, два пропущених тури, згадаємо старт сезону 16-17 для Ворскли у лізі Парі-Меч. На почин біло-зелені викували перемогу над чорноморцями, гра в Олександрії – чудовий матеріал для роботи над помилками, але підемо за рейтингом. Звісно ж, Ліга Європи УЄФА – тема номер один. Драматичний та неочікуваний матч. У Полтаві Ворскла не змогла перемогти хорватську «Локомотиву». Після нульової нічиєї у Загребі полтавську команду вважали фаворитом зустрічі. Проте домашні стіни не допомогли господарям. Як грім серед ясного неба, на перших хвилинах матчу до їхньої сітки залетів м'яч від гравців «Локомотиви». А потім був незабитий пенальті від Хльобаса, поперечина та чисельні навіси у штрафний майданчик хорватів. Фінальний рахунок гри – 2-3. «Локомотива» йде далі, Ворскла залишає Єврокубкову гонку. І, напевно, примітив сам, да. Насправді, ми навіть не думали здаватися. Ми зіграли тактично дисципліновано. І ось у чому різниця між першою та другою грою. Соперник хорошо оборонявся, команда доволі таки обучена, садились низько. Ми просили ребят більше грати через фланги. І где-то это срабатывало, где-то это проходило, было много фланговых передач, прострелов, там и были и перекладины, и были, мяч пролетал где-то, не встречались, не дорабатывали, не играли в опережение. Перший матч нового сезону у Полтаві розпочинається з підняття прапору, спільного виконання гімну командами та вболівальниками на трибунах. Далі стартовий свисток і одразу ініціативу у грі беруть на себе господарі. В атаках з перших хвилин вирізняється новачок ворсклян – грузинський хавбек Олександр Кобахідзе. Проте щоразу йому не вистачає фарту. А от нападник Дмитро Хльобас влучає в ціль. На 17-й хвилині матчу він вражає ворота суперника після індивідуальних дій та сильного удару в дальній кут – 1-0. Після цього знову Олександр Кобахідзе щоразу вривається у штрафний майданчик одеситів і знову грузинові не таланить. 3-4 игрока новые в команде, еще нам надо время, несколько игр, чтобы мы полностью уже связывали игру и друг друга понимали полностью. З рахунком 1-0 команди розходяться на перерву. Первые игры, они, конечно, мало напоминают. Футбол, больше борьбы. Начали мы очень скованно, робко. В первом тайме допускали очень много, скажем так, простих ситуаціях брака і проіграли багато підборів. Після 15-ти хвилинки чорноморець виглядає більш впевнено. Одеські футболісти час від часу змушують похвилюватися голкіпера ворсклян Богдана Шуста, теж новачка команди. Проте воротар надійно грає на виході, а на 68-й хвилині витягає м'яч із дев'ятки Владислава Кабаєва. У свою чергу атакує Ворскла. Ткачук видає навісний пас на Рибанка, а той з гострого кута пробиває з льоту, проте влучає у штангу. У свій день народження Павлові забити не вдається. Втім, все одно Ворскла вітає його та чотирьох новобранців команди перемогою. Виграли заслужено. Немножко подвела нас реалізація. Счет мог би бути і більшим. Но то, що на полі я бачив бажання, старання ребят, меня это удовлетворило, и, безусловно, есть и над чем работать. Немножко сказывалась первая игра, немножко, может, какой-то неуверенность. Хотелось до конца довести, выиграть игру эту. Ну, опять же, забей пару моментов мяч, ребята, наверное, раскрепостились и показывали более качественный футбол. Перемога Ворскли над Чорноморцем стала першою за 12 років перемогою у стартовому домашньому матчі полтавської команди. Вже до 16-ї хвилини гри в Олександрії рахунок був, м'яко кажучи, некомфортним для Ворскли. Олександрій старенький отримав пас, обіграв захисника, вийшов сам на самі з Шустом і перекинув його 1-0. Менш ніж за хвилину Скляр порушує правила у штрафному майданчику. Арбітер призначає пенальті. Запорожан своїм ударом з позначки робить рахунок 2-0.
Полтавці змогли швидко відквитати один м'яч. Дитятів виконав розкішну діагональ на Кобахідзе. Сьомий номер полтавської дружини прострілив на Коломойця 2-1. Після прострілу Грицука зі стандарту вже трійка навпроти одиниці загорілося на табло стадіону Ніка. На 57-й хвилині Кобахідзе навісив з лівого краю, а Хльобос пробив у дотик, після чого куля зайшла у дальній кут воріт 3-2. На жаль, попри кінцеву облогу воріт господарів поля, результат гри залишився незмінним. Хто ж дивиться на турнірне становище після 5 турів, скажете ви мені, але не маємо морального права цього не зробити, та й футболістів будемо заохочувати від туру до туру тягнутися до верхніх щаблів турнірки. Ворскла наразі в п'ятірці, відігравши 50 на 50, перемога та поразка. Але все можна підправити вже цієї неділі у домашній грі із Карпатами. Чільний квартет – Шахтар, Динамо, Дніпро та Зоря. Ворскла Ю-21 розпочала найраніше з усіх команд зі структури клубу. Перемога над однолітками з Чорноморця додала наснаги і тепер потрібно продовжувати в тому ж ключі. Виїзд проти олександрійців цілком міг би принести полтавській молоді 3 залікових бали. Але... Другий матч Ворскли Ю-21 у сезоні показав, що слова тренерського штабу щодо бажання боротися за найвищі щаблі турнірної таблиці з ділом не розходяться. Завітавши на гру до Олександрії, підопічні Олександра Мольчука вже з перших хвилин почали нав'язувати господарям поля свої умови. Ті, звісно, морально з таким миритися не бажали, але за грою полтавська молодь дійсно виглядала пристойніше. Вже на 6-й хвилині учорашній гравець Ю-19 Тарас Саків після навісу від Одорюка на практиці підтвердив бажання всієї команди, забивши дебютний гол у звітній зустрічі та свій другий у двох стартових турах сезону. Нагадаємо, у матчі відкритті чемпіонату проти Чорноморця Саків також відзначився голом. На міцність поперечку воріт перевіряв асистент першого голу Одарюк. У другому таймі та ж історія трапилася зі Чанським. За весь матч ворскляни створили моментів, яких з лихвою вистачило б на кілька ігор. Але як це нерідко буває, коли не забиваєш сам, пропускаєш у власні ворота. Оборонець Владислав Шкіндер пробив так, що й сам, мабуть, не очікував, що може бути гол. А взяття воріт відбулося. Це 1-1 та обмаль часу для Ворскли, аби виправити становище. Зважаючи на те, як розвивалися події в цій грі, скільки гольових епізодів створили ворскляни, дуже й дуже прикро було не виграти. Але тепер ще з більшою спортивною злістю, пам'ятаючи про події звітного матчу, Ворскла Ю-21 виходитиме на домашній поєдинок проти дублерів львівських Карпат, який відбудеться на стадіоні Лтава 6 серпня о 17:00. Мы забили довольно-таки быстрый мяч после флангового прохода Володя Дарюка, Тарас Сакев уже, даже интересно, второй мяч же головой забивает, мы уже внутри команды немножко его так по-доброму подтруниваем, начал забивать головой, хотя ростом не отличается, ну действительно игра сложилась очень, была напряженная, много было желтых карточек, даже дошло до удаления. И мы в первом тайме должны были решать исход матча. Там и крестовина была, и перекладина, и два выхода один в один у нас у того же Гасенко забей, хоть один из двух моментов не реализовали. Ну и концовка полностью проходила под нашу диктовку. Результат не тот, который ожидали. Ну, тем не менее, готовимся на следующий матч с Карпатами, который это, наверное, наш неудобный соперник, такой, скажем. Ну, будем стараться играть на победу. Сегодня у нас предыгровая тренировка, и сегодня мы уже будем примерно наигрывать состав и наигрывать стандарты. Уже подходим к завтрашнему матчу в боевом настрое. Вашим дороговказом у виборі ексклюзивного та якісного подарунку для товариша, який палко вболіває за футбол, обов'язково має стати магазин фірмового екіпірування футбольного клубу «Ворскла» «Fan and Play». Майдан Незалежності 16 зліва від центрального входу в стадіон.
Брендовий магазин «Атрибутики» і спеціальне екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує болівальників, пересічних полтавців і гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. «Fan & Play» – територія оболівальника, який знає, що йому потрібно. Більшість із представлених товарів не мають аналогів, отож купуючи у «Fan & Play» отримуєте ексклюзивну річ. Завжди можна попросити футболку з будь-яким принтом на спині. Замовлені за символічні кошти виконують за 15-20 хвилин. У крамниці – незліченна кількість дрібничок. Брелоки, запальнички, кишенькові календарики тощо. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних ігор за участю улюбленої команди, як правило, мають суттєвий дисконт, якщо купуєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини або ж для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття різних розмірів. Не знайшли свого розміру – зробіть замовлення із каталогу. Барсетки, сумки, рюкзаки, м'які іграшки, великі рушники – приходьте та обирайте до смаку. «Fan & Play» готовий запропонувати чималий вибір спортивного одягу, як брендованого, так і нейтрального фасону для повсякденного вжитку. Адреса крамниці в місті Полтава, Майдан Незалежності, 16. Б'є копитом та буквально рветься на старт сезону 2016-2017 у своєму чемпіонаті «Молодь Ю-19». Наскільки плідною видалася міжсезонна підготовка команди цього спекотного літа, ексклюзивно для нас розповів старший тренер «Ворскли Ю-19» Вадим Мандрієвський. Велика група футболістів, яка складала основний склад Ю-19 нашого клубу, група десь 12 футболістів, вона, як має бути, пішла далі по віку своєму. Тому дуже багато роботи було в плані селекції, в плані організаційних моментів. І час дуже швидко дійсно пройшов під час зборів. Ми провели велику роботу і їздили і дивилися фінал Ю-17 у Львів. Велику групу футболістів переглядали приїжджих хлопців у нас на зборах. Передивились, в принципі, на перспективу, десь близьку, десь дальню, далеку перспективу наших вихованців Ю-17 і Ю-16. Треба відзначити, що такого плавного переходу, як минулі роки, не буде в цьому році. І фактично ми маємо зараз зробити як і нову команду, так і, в принципі, розібратися, яка перспектива у тих хлопців, яка є зараз у нас. Група футболістів пішла в дубль. Ми за ними будемо, звичайно, слідкувати, наші вихованці, підтримувати їх. Ми постійно на зв'язку бачимо їх, бажаємо їм тільки прогресувати. Дійсно, все поруч. І перша команда також, велика увага ж приділяється тренерами першої команди. Вони постійно на матчах і дубля, і Ю-19. Тому, в принципі, все є для того, щоб прогресувати в них. Ну, фактично, під час зборів ми мали там 3-4 матчі. Ми дійсно велику групу переглянули і... В принципі, поки що не йдеться про те, що ми награвали основний склад. Ми переглядали, намагалися кращих залишити в нашому клубі і дійсно роздивитись ту перспективу, щоб вже найближчим часом, там взимку, принаймні, група футболістів пішла до дубля. Тому думаю, що перші тільки офіційні матчі покажуть, там 3-4 матчі покажуть дійсно, що ми маємо сьогодні у 19, які перспективи у хлопців взагалі. Костяк, основний склад, ми визначилися на даний момент. Є група футболістів, яка на підході, є футболісти, які ми держимо на дальню перспективу. І все залежить від них. Ми їм завжди кажемо, від тренування до тренування, від матчу до матчу ви повинні прогресувати. І все в ваших руках. І, в принципі, думаю, що впевнений в тому, що від матчу до матчу вони будуть прогресувати. В принципі, минулий сезон був доволі вдалий, ми підняли планку. Але є реалії, треба розуміти, що вік на вік і рік на рік не співпадає, тому будемо дивитися з оптимізмом і працювати. В принципі, «Динамо» – це бренд, непоганий такий лакмус для того, що ми зараз маємо. Тому запрошуємо, звичайно, всіх 6 серпня о 12 годині на Крутому березі приймаємо «Динамо Київ» перший тур. –
Важко навіть уявити моральний стан команди, яка після так прикро програного матчу в Лізі Європи виходить на ранкове тренування. Часу ж, бо до календарної гри зі львівськими Карпатами залишається зовсім обмаль. Хочеш, не хочеш, а потрібно перемикатися і думати про наступні матчі. Найближчої неділі львівські Карпати прямо по курсу. У чемпіонаті боротьбу за вищі щаблі турнірки для Ворску ніхто не відміняв. Отож, треба битися за своє. Не просто зараз головному тренеру біло-зелених Василеві Сачку зібрати всіх докупи, з кожним індивідуально переговорити, а вже потім розібратися в істинних причинах невдачі в поєдинку з Локомотівою. Не вистачало в лінії оборони досвідченого Сергія Сімініна. На гру проти команди Сергія Зайцева він навряд чи вийде. Натомість у загальній групі, і це не може не тішити, працює Олег Голодюк, який всю свою кар'єру до трансферу у Ворску відіграв саме у Карпатах. Ще один надмотивований серед ворсклян – екс-капітан «Зелених Левів» Андрій Ткачук. Він Карпати своїм голом вже якось засмучував. І не забуваємо про карпатівське минуле Младена Бартуловича. Завтра по обіді команда заїжджає на свою заміську навчально-тренувальну базу в Марках, де цілеспрямовано готуватиметься до недільної гри. Зокрема, тренери підготували хлопцям теоретичний матеріал, побудований на перегляді останніх матчів за участю Карпат. Маємо надію, біло-зелена гвардія до 7-го дня тижня відновить моральні та фізичні кондиції, а ми з вами, куди подітися, обов'язково підтримаємо їх. Гра третього туру ліги «Парі-матч» Ворскла, Полтава, Карпати, Львів. У неділю 7 серпня о 19:30. Вікторина. Традиційно Ворскламанія напередодні домашніх ігор має 5 квитків для найкращого вболівальника та 4 його друзів. Для цього потрібно лише дати відповіді на 3 нескладних запитання. Скільки гравців із нинішнього складу Ворскли свого часу захищали кольори львівських Карпат? О котрій годині розпочиналась попередня зустріч Ворскли і Карпат у Полтаві? Назвіть загальну кількість голів, забитих у кубковій грі Ворскли і Карпат 17 листопада 1998 року. Свої варіанти відповідей з поміткою «Вікторина від Ворскламанії» надсилайте за адресою info@vorskla.com.ua. Обов'язково вказуйте своє ім'я та контактний телефон для зворотного зв'язку. Закінчуючи випуск, хочу сказати, що цього сезону наш клубний проєкт має на меті велику увагу приділити висвітленню дитячо-юнацького футболу. Вони ж бо, діти, наше з вами майбутнє. Спортивна гордість країни. А я, Артем Лобанов, на цьому дякую вам за прихильність до нашої програми. Вболівайте за правильну команду «Біло-зелені наші кольори».